Цього тижня до нашого району приїздив депутат Верховної Ради України від фракції БЮТ Костянтин Бондарєв. В Обухові та Українці він зустрічався з мешканцями Обухівщини, щоб відзвітувати про свою діяльність та дізнатися про проблеми людей. Якщо в Обухові депутат побачив майже порожню залу, то мешканці Українки значно активніше поставилися до можливості поспілкуватися з народним обранцем. І найцікавішою частиною заходу став, власне, діалог Бондарєва і громади. Які проблеми люди вважають нині найболючішими? Дізнайтеся з нашого сюжету. Коли Костянтин Бондарєв розповів про свою діяльність у Верховній Раді, а також прокоментував ситуацію з газом, Нацбанком та земельними аферами, люди змогли нарешті поставити свої запитання біля мікрофона або запискою. Логічно, що насамперед вони підняли проблему майбутньої кільцевої дороги. Громаду більше цікавить, то саме найбільше зараз цікавить те, оця дорога, про яку ви говорите, що скоро почнете будувати ці дороги, ми її називаємо зашморг. Тому що, вибачте, безголова проєкт, який за 200 метрів пропонує нам вам будувати, тобто ви нам будувати цей восьмирядну дорогу, яка за 200 метрів буде йти біля нашої лікарні. Те, що ми провели тут референдум, ми його провели, і громада одностайно сказала, те, що не буде цієї дороги, давайте переглянемо ці проєкти. Тому що, вибачте, толстоморді, які построїли там то саме на лугах, котеджі, що можна дорога була туди біля Жовтня, справа була проект, правильно? Там він був. Я особисто не приймав участі в якихось проєктах з цього приводу будівництва дороги, але ж чув про це і знаю про це. І я обіцяю вам, що я завтра же поспілкуюся з Вінським і прийму дуже серйозно таку роботу відповідальну. І якщо ми нічого не доведемо чиновникам такого плану, то я буду з вами, коли ви будете намагатися щось там перекривати або діяти ще щось. Роз'яснив ситуацію також і автор концепції транспортних коридорів та шовкового шляху. Точно прийняли рішення робити нову об'їзну дорогу і проводити мост через Українку – це грубе нарушення міжнародних соглашень. Я зі своєї сторони направив письмо в комісію по транспорту Європейського Союзу о том, що самовольно нарушає направлення міжнародного коридора. І вже оттуда прийшло письмо на Міністерство транспорту о запреті будівництва моста здесь. Мост должен проходить через остров Дикий, вы знаете его все. Вот. Это наиболее удобное место для прохождения моста. Опора будет находиться на острове, и с двух сторон опоры будет 20 судовых хода сделано. Турбує простих громадян і питання необґрунтовано високих податків, але тут очікуються деякі новації. Щодо ідеї зменшення податків, сьогодні збалансувати навантаження на бюджет соціальної сфери нема можливості. Тобто, якщо б у нас були якісь там копалини, чи ще щось, чи дуже добре працював металургійний комплекс, ми б спілкувалися з цього приводу. Тому сьогодні ми працюємо тільки з питанням адміністрування. Тобто, можливо, те, що в цьому році ми будемо презентувати ідею відміни ПДВ і податку на прибуток, але ж заміну як компенсатори будуть податок на споживання, так званий. Тобто, щоб це можливо було адмініструвати і більш чесніше збирати ці податки. Також може бути модернізований податок із фізичних осіб. Він буде зменшений, але система адміністрування його буде поліпшена, тому що на сьогодні, по наших розрахунках, він десь там 20-30% взагалі збирається. Тобто його адміністрування дороже коштує, чим збирається. Довелося депутату відповідати і на питання про те, коли буде прийнято так званий податок на розкіш. У нього є вже міркування, що робити в цьому напрямку. Це був урядовий законопроект. Коли приймали бюджет в минулому році, давали пакеті і податок на розкіш, і заборону, і кримінальну відповідальність за загородження тих річок. Ви знаєте, да, коли забори там до води доходять і таке інше. Але ж хто ще з нами буде голосувати? Бойко, Льовочкін, Фірташ, хто ще?
Янукович, в кого там угіддя, ви знаєте, да, залежало нам. Хто буде голосувати? Ніхто не буде голосувати. Тому таким чином ми набрали голосів. Але ж ми за це проголосуємо. Яким чином треба попрацювати в цьому напрямку? Щоб одного дня всі задекларували свою власність. А вже після цього обраховувати те, що є надлишком на через місяць, через квартал, через півроку, через рік. І таким чином оподатковувати надлишки. Тоді будуть сплачувати ці податки. Банківська криза змусила людей зацікавитися законністю того, що банки не повертають вкладникам депозити на їх вимогу. Є, і зветься Цивільний кодекс. Там все є, що банки повинні повертати. І саме з цього приводу я вже спілкувався з моїми колегами сьогодні вранці, народними депутатами від Київщини. І ми домовились, що дуже стислий термін організуємо через наші громадські приймальні роботу роз'яснювальну і зробимо колективні позови, допоможемо це зробити. Тому що це протизаконно. Банки не мають права згідно Цивільного кодексу, якщо навіть достроково хтось прийняв рішення повернути свої кошти, вони повинні повертати кошти. А якщо ні, їх повинні банкрутити. Чимало ажіотажу викликає серед населення і скандал навколо зниклих 16 мільярдів, котрі виділив МВФ. З них десь 10 вже пішли на комерційні банки а-ля Надра. Суд запретив. Ні, це після цього. Це після цього, в цьому році вже ми не надали, тобто 6 мільярдів залишилося. Вони планували вже зараз 3 мільярди ще надати. Але ж ми попрацювали, суд запретив це. І я так вважаю, що наступного тижня ми все ж таки усунемо керівництво Національного банку і розберемося і з тими банками, які отримали ці кошти. Або вони віддадуть ці кошти по депозитах і по своїх боргах людям, в першу чергу, а потім вже будуть розраховуватись з іноземцями, або ми будемо націоналізовувати ці банки. Тяжкі нинішні умови – причина того, що інколи запитання були аж надто різкими. Коли на керівні пости міністрів будуть назначатися спеціалісти, а не барани від партій, які лижуть язиками одне місце своїм лідерам. Коли ви скасуєте депутатську недоторканність, щоб ви не махали своїм посвідченням і не били морди міліціонерам. Але й на такі запитання Костянтин Бондарєв намагався відповісти. Закон про діяльність депутатів. Його подав керівник нашої фракції Кириленко Іван Григорович. І там йдеться не тільки про недоторканність чи імперативний мандат, там йдеться і про фінансування депутатів, там йдеться і про заклади оздоровчі депутатам, і безоплатний проїзд у транспорті, літаки і таке інше. Але ж за цей законопроект не голосують інші фракції, тому що наша Україна готова голосувати тільки за позбавлення депутатів недоторканності. Відкинув депутати звинувачення в тому, що БЮТ блокує створення професійної української армії. Я з вами повністю згоден, що треба годувати свою армію, щоб не годувати чужу. Але ж треба зробити її працездатною. Зараз вона не працездатна. І сьогодні вже дуже серйозне і болюче питання – це будування професійної армії. Ми це питання не блокуємо. Ми його взагалі проштовхуємо в першу чергу і просимо розв'язати це питання. Але ж президент обіцяв не рухати це питання, і він робить все, щоб цього не було. До речі, допомогу можна було отримати не лише в залі. У холі будинку культури працювали громадська приймальня та юридична консультація. І люди відразу ж скористалися можливістю отримати кваліфіковану допомогу у вирішенні власних проблем. Лілія Рагуцька, Станіслав Тхоржевський, студія БАРТ, Українка.